Боротьба з наркозлочинністю. Шлях до легалізації деяких наркотиків чи навпаки – посилення відповідальності за наркозлочини. Україна поки вагається, який напрямок обрати. Правозахисники ж навпаки – майже одноголосні. Гучну заяву зробив міністр юстиції Денис Малюська. Каже, в Україні занижені норми зберігання наркотиків. Від цього в'язниці переповнені. Норми зберігання наркотиків. Скільки у вас в кармані є наркотику, відповідно, чи є це злочин чи ні, в нас ці норми просто в рази, іноді в десятки разів менше, ніж європейські. Відповідно, те, що зберігання в Європі навіть в 10 разів більше не є злочином, вам нічого не буде, у нас вже люди йдуть в в'язницю. 307 і 309 – ось дві головні статті Кримінального кодексу, за якими українці потрапляють до в'язниць через наркотики. За 307-ю – за виробництво, виготовлення, зберігання, перевезення наркотиків мають сідати дилери, для кого торгівля наркотиками – це заробіток. А от на 309-й – це ті ж маніпуляції з наркотиками, але без мети їх збуту попадаються залежні люди, які нерідко потребують лікування. Звісно, вони можуть відбутися штрафом. Але якщо у кишені порушника поліцейський знайде велику, за мірками українського МОЗу, дозу, наприклад, більше 5 грамів марихуани, людину чекає ув'язнення – 2 роки мінімум. Але ситуація, за словами експертів, яка? Дилерів і наркобізнесменів карають у менш ніж 20% випадків. В основному відбуваються люди за індивідуальне вживання. Тож експерт з діяльності правоохоронних органів Євген Крапивін підтримує ініціативу глави Мін'юсту. Такий крок може стати першим у зміні кримінальної політики держави. Замість непропорційно карати людину за найменшу помилку, з усіма відповідними наслідками почати витрачати ресурси на дійсно шкідливі наркотики та наркодилерів, які їх розповсюджують. За цим кроком, вважають правозахисники, могла б послідувати логічна легалізація медичної марихуани, розвиток добровільного лікування, замісної підтримувальної терапії для наркозалежних. Що ж до самого канабісу? У Фінляндії його людям дозволено мати при собі 15 грамів, у Австрії – 20, у Нідерландах – цілих 30 грамів. Тож експерти переконані, збільшення цієї норми в Україні не призведе до зростання наркоманії серед населення. А ті, хто вже вживають наркотики самі, не боятимуться як вогню поліції і покарання. Бо що варта лише моторошна історія, яка сталася 2 роки тому у львівському гральному закладі. Там молодий чоловік, якого поліцейські запідозрили у зберіганні наркотиків, намагався тікати від них та проковтнув пакет з марихуаною. Наслідки жахливі. 22-річний львів'янин загинув, а 6 патрульних опинилися на лаві підсудних. Їх підозрюють у перевищенні своїх повноважень. Задушився ж чоловік пакетом, в якому було трошки більше 2 грамів канабісу. То фактично має бути переглянута боротьба з, перепрошую, наркопоширенням, зокрема, коли відбувається покарання тих, хто там вживає наркоречовини і відповідно підпадає під там ту ж саму 309 статтю Кримінального кодексу. Ми за те, щоб ця стаття взагалі була декриміналізована, вона була вилучена з Кримінального кодексу, тому що це фактично покарання за залежність. Але поки заява Дениса Малюськи щодо лібералізації наркополітики. Це поки просто слова. У парламенті депутати вже реєструють нові законопроєкти, але навпаки, хвилюються правозахисники, дуже репресивні. У документі номер 2784 ні про яке збільшення допустимої кількості наркотиків не йдеться. Його автори пропонують інше – карати за пропаганду наркотичних засобів, карати за зберігання їх аналогів. Експерти попереджають, так як чітких визначень автори не пропонують, тому можна буде і не дивуватися, якщо людину посадять за насіння петрушки у кишені чи просвітницьку діяльність щодо наркоманії та її наслідків. А в такому вигляді, який він є, його навіть частково не можна розглядати як те, що покращить наркоситуацію в Україні, і те, що буде говорити про лібералізацію наркополітики або зміна в напрямку таких Європейського Союзу. Більше того, у законі пропонують примусово лікувати людей від наркоманії, а це суперечить правам людини. Фактично, цей законопроект, він спрямований тільки на те, щоб поглибшити кризу щодо наркотиків. Ми будемо мати ту ситуацію, яка є зараз в Російській Федерації. Ми знаємо, що Російська Федерація є одна з найбільш неефективних щодо наркополітики. Як оцінять цей законопроєкт у парламенті, судити зарано. І чи отримає поштовх ідея глави Мін'юсту, теж поки загадка.
До слова, в березні 2018 року тодішня очільниця Міністерства охорони здоров'я Уляна Супрун вже намагалася збільшити дози наркотиків, які людина зможе мати з собою без загрози притягнення до кримінальної відповідальності. Але ініціатива майже традиційно наразилася на жорстку критику. Правозахисники ж в один голос просять і депутатів, і урядовців, перш ніж змінювати закони, проаналізувати і зрозуміти, що репресивна каральна наркополітика довела свою неефективність. Коли людей переслідують за те, що в них є хімічна залежність, це навіть з точки зору логіки неправильно.